Всі ці 127 чоловік сьогодні прибувають на збірний пункт. Сьогодні проходять ще одну комісію обласну. Після цього ми формуємо команди і відправляємо їх в війська. Але ми їх відправляємо не в війська, а в навчальні центри. Вони спочатку йдуть в навчальні центри. В навчальних центрах проходять підготовку, і після того їх відправляють в війська. Звертаю увагу, що всі будуть проходити військову службу тільки в частинах бойового забезпечення, в зону антитерористичної операції з військовослужбовців строкової служби ніхто не попаде. Хмельницький воєнкомат, військомати області повністю готові до відправки молодого поповнення. Наскільки я маю інформацію, навчальні центри також підготовлені до прийому молодого поповнення. І повністю є форма, повністю завезені продукти харчування, ніяких проблемних питань немає.